Це актова зала Центру екстреної медичної допомоги області. О 8:30 тут розпочалася реєстрація учасників чемпіонату. Реєструє команди лікар-інтерн, член комісії цих змагань Ірина Гладка. На даний час ще потрібно зареєструватися 10 командам. При реєстрації вже сьогодні кожна команда обирає свій порядковий номер методом жеребкування, так, і відповідно до свого номера він визначає порядковість, так, які вони будуть у порядку, так, вони будуть брати участь. При попередній реєстрації команди вказують склад свій, так, кількість. Ірина Гладка реєструє команду з Чорткова. Готувалися, ну як без готувань, тому що кожен день, не кожного дня приймаєш участь в таких змаганнях. Реанімація, надання невідкладної допомоги при гострих станах, також травми повторювали. Ну, старалися повторити все. Один з організаторів чемпіонату Михайло Джус каже, до початку змагань команди не знають, якими саме будуть завдання. Це дає змогу визначити рівень знань і навичок бригад швидкої допомоги. Михайло Джус розповів, для чого проводять цей чемпіонат. Змагання – це відновлення знань, передача досвіду. Так що, змагання закінчаться, потім ми будемо проводити розбір змагань, деякі були помилки, будемо вказувати на ті помилки. Відповідно, це буде використовуватися вже в роботі в подальшому. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.